Губернатор і голова облради втрималися у своїх кріслах. Депутатам для їхньої відставки забракло голосів. Це питання навіть не внесли до порядку денного. Натомість провладна більшість взялася ділити бюджет. Подробиці в сюжеті. Ось так організованими колонами під будинок рад сходиться підтримка. Чия – не кажуть. Мир, свобода. Без гасел і прапорів тупцюють біля входу. Поруч розгортають військовий намет. Уже стоїть залізний паркан і пожежні вантажівки. Депутати розпочинають засідання. В залі присутні 72 депутати. Регіонал Кузьмінський бере слово, закликає ворогуючі табори до перемовин. Я просив би всіх своїх колег і всіх фракцій, і всіх депутатів, бо всі ми до цього причетні, вжити всіх можливих заходів для того, щоб зберегти мир, спокій, стабільність, захистити наших людей. Та опозиція йде у наступ. Пропонує губернаторові та голові облради добровільно піти у відставку. Батьківщинівець Мушієк вручає їм ручки. Для того, щоб вони не казали, що це для того, що немає ручок, чи немає бумаги, то я їм і бумагу подарую. Щоб вони після того, що сталося з неділі на понеділок, добровільно написали заяви про відставку. Регіональна більшість блокує питання про недовіру Тулубу та Черняку. До порядку денного не потрапляє питання про легітимність Народної ради та загони самооборони. Не слухають провладні депутати і пропозиції опозиціонерів до бюджету. Це ганебний бюджет. Тому що по програмі соціально-економічного розвитку, соціальна освіта, охорона здоров'я не виконано більше половини. У відповідь на таку зневагу батьківщинівці дружно залишають залу. На цю мету зможемо задіяти. Увесь цей час губернатор відмовчується, а потім просить слово. Я Тулуб Сергій Борисович. Ніколи не був і не буду запроданцем. Я працював і працюватиму заради благополуччя Черкащини і її людей. Слава Україні! Опісля кількагодинного обговорення більшість ухвалює бюджет на 2014-й із доходами та видатками майже у 3 мільярди гривень. Опозиція вже назвала його бюджетом проїдання, а не розвитку, бо майже всі гроші йдуть на зарплати, комунальні послуги, ремонти та утримання чиновницького апарату. Світлана Литвак, Василь Саєнко, Віка Новини.